Перший віце-спікер українського парламенту Андрій Парубій підтверджує інформацію, що російська ФСБ намагається його викрасти і вивезти на територію Росії. Каже, його про це попередили одразу кілька джерел в українських спецслужбах. Сповістили, що задіяно дві групи, кожна з яких має дістати по 10 мільйонів доларів. Мета викрадення, за словами Парубія, влаштувати над ним публічний суд за нібито причетність до трагічних подій в Одесі 2 травня торік. Зараз задля безпеки віце-спікер змушений був повернути собі державну охорону. Ще один зі списку викрадення – нардеп Сергій Пашинський. Мене попередили не тільки про підготовку такої операції, а що вже виділений бюджет, вже визначені люди. Найбільш небезпечно, що можуть бути люди, які перебувають офіційно сьогодні на службі в правоохоронних органах, так звані законсервовані, засекречені групи. Попередили про деталі, напрям Чернігів, вивезення за кордону, що обов'язковий аспект – це, щоб він був живий, вивезти. І тому я від вчорашнього дня дав добро на охорону. Вона стосується і мене, і голови Комітету питань національної безпеки і оборони Пашинського.